десь в 5, а буває в деяких випадках, якщо покрівля ефективна та правильно складена, 5-10 разів. Які будинки можна утеплювати, які не можна? Чи, в принципі, немає значення, із якого матеріалу виготовлено? Будинок потрібно утеплювати в тому розрахунку, що як це буде зроблено комплексно. Тобто не тільки покрівля, а й заміна вікон, якщо це можливо, і усунення всіх можливих шляхів відходу тепла. Дякую.